Сьогодні у Мукачеві розпочинаються осінні театральні вечори «Зірковий листопад у Закарпатті». Сьогодні, 25 листопада, Закарпатський український обласний музичний драматичний театр імені братів Шерегів з виставою «Дорога до раю» за романом з народного життя Закарпаття Дмитра Кишеря. У нього прорвалися три мійки. Один з красою, другий зі сріблом, а третій з дивами. І тому є підтвердження. Наш край називають срібною землею. А що стосується дива, візьміть назву наших сіл. Верхнє – довге, нижнє – широке. Там, де стояв Рим, тепер стоїть великий ворож Будапешта.